З першим вибухом ракет на нашій землі серце кожного українця буквально застигло від жаху. З першими втратами наших захисників біль пронизав до кісток. Загибель 137 українців у перший день війни. А від кожного загарбаного сантиметра нашої землі злість розривала на шматки. Та варто було почути хворобливі марення «Возьмем Київ за три дня» та ще й карту побачити, де всі чотири позиції. Як українці просто не стримали сміх. З тієї миті гумор і жарти над окупантом стали мало не окремим фронтом нашого супротиву. Неймовірна правда про зірок разом з українськими коміками вирішили пригадати топ-5 найпопулярнішого народного гумору над окупантом. Найтеплішим, буквально як мед у вушка для українців, став літній хіт прямісінько з Алушти. Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Как здесь классно вообще. Я привыкла здесь, как в своем доме жили, настолько все душевно, по-домашнему. Немає у світі нічого приємнішого, аніж сльози окупантів. А ще мені надзвичайно подобається, наскільки ця окупантка, яка вона нікчема, і що вона така безпорадна, і не знає, що робити, і це, Боже мій, так приємно. Це дуже круто, тому що саме такому і проявляється позиція. Позиція народу, то вони висміюють саме тих людей, які чомусь до цього вважали, що от вони живуть тут як вдома, їм тут все подобається, а тепер від'їжджають. А все тому, що в життя таких як Свєта із Нового Уренгою втрутилась на початку серпня в Криму українська бавовна. І таких скигліїв як Свєта на окупованому півострові вмить побільшало. Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Да, надо ехать, нет, это же какой-то трэш. Це просто вау. Це просто вау. Слід за росіянами з півострову поспішив піти і сам Кримський міст. Та ще й у день народження його творця. Звісно, така подія викликала цунамі нових мемів. Брали воздуха і... По моей команде на счет три. Раз, два, три! Кримський міст. Уф, боже мій, я прокинулася. В той день я ще не встигла прочитати новини, але я вже бачила меми. Швидкість створення їх просто надзвичайна. Перший мем з'явився через секунд 30 після того, як з'явилася новина про те, що його підірвали. Кримський міст був символом російської пропаганди, розповідали, що о, це така штука, яку взагалі неможливо підірвати. І, ну, власне, мені здається, багато мемів саме на цьому і базувалися. Тобто там вирізки з того, як розповідають, що от у нас там суперзахист, і потім відео, як він розвалений. 22 грудня. Цей день українці теж святкували у єдиному творчому пориві. Привіт подарували ювілейні 100 тисяч ліквідованих окупантів. Вау, які тупі! Вони такі жалюгідні! Вони такі жалюгідні! Вони прийшли тут когось рятувати. Вау, це фантастика! А ось бавовни, на відміну від чоловіків призовного віку, на території самої Рефії не меншало. Втім, щоразу причиною тих самих «хлопков» влада Росії називала «куріння у неналежних місцях». Тут не втримався навіть сам пан президент України Володимир Зеленський. Хватить курити, де попало. Курити там, де ще не попало. Класно, класно, що... Саме в таких моментах ти бачиш об'єднання народу. Серед усього трагізму і болю, який випав на наші часи,
ми знаходимо місце для гумору. Як інтелектуальна нація багато жартуємо, і таким чином нам простіше проживати війну. Український культурний десант на чолі з музикантом і нині військовим Колією Сергою навіть почав створювати мурали на деокупованих територіях із нагадуванням для росіян, де насправді має бути те місце для коріння. І найулюбленіше – паніки нет! Але системи протиповітряної оборони прямісінько на дахах будинків Москви і Підмосков'я росіяни чомусь встановили. Тут соцмережі знову підірвало. І вже де тільки українці не уявили собі те їх нещасне ППО. І на стіл Путіна в його кабінет, і на ці дахи Кремля. Дуже круто, і написати «паніки нет». І це настільки дивно і настільки одночасно смішно, що ну прям викликає неймовірну реакцію. Дуже круто і дуже талановито. Та маємо і бонус. Під роздачу Українського фронту гумору не раз потрапляла й сусідка агресора – Білорусь. Нещодавно з кордону картопляного царства завірусився, напевно, найкрасномовніший жест від українського воїна-прикордонника, адресований всім, хто з війною ступить на нашу землю. Чувак поставив на ноги все Міністерство оборони наших недолугих сусідів, і вони прям почали про це розповідати, що от, вони показують якісь нам непристойні жести, ой, тю-тю, ми такі бідненькі. Дуже класно, що у нас, в наших українців це почуття гумору є, у нас воно є. І саме завдяки ньому, ще й завдяки ЗСУ, ми точно переможемо. Слава Україні! Коли загрожує. Думаєш, бився? 100%. Ближче, ніж можна уявити. Усі удари були нанесені жертві вже після смерті. Коли поруч дихає небезпека. Я дуже боюся за своє життя. На захист стають найсміливіші детективи. Все буде добре. Я обіцяю. Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з 20 лютого о 18 на СТБ.